Єврокомісія підписала шостий контракт на поставку вакцини від коронавірусу. Цього разу йдеться про американського виробника Модерна. Брюссель забронював 160 мільйонів доз. Коли саме розпочнуть доставляти медикаменти, поки невідомо. Завдяки обмеженням темпи поширення інфекції дещо зменшилися, та в такій складній ситуації єдиним надійним рішенням є вакцинація населення. Імунізація потрібна всім. Йдеться не лише про вакцину, а й про рівний доступ до неї. Всіх раніше компанія Модерна заявила, її ліки. Ефективні на 95%. У найближчі тижні виробник обіцяє зареєструвати препарат. Розподіл вакцини відбуватиметься на рівноправній основі та за доступною ціною, тому орієнтовно з травня ЄС збере 16 мільйонів євро на проведення клінічних випробувань і розробку щеплень. У рамках програми ми інвестували в ініціативу вже 800 мільйонів. Глобальний механізм Ковакс координують профільні агентства ООН, у тому числі Всесвітня організація охорони здоров'я. До нього приєдналися вже 120 країн. Тим часом про свою власну ефективну вакцину Спутник 5 заявила Росія. В тамтешньому фонді прямих інвестицій обіцяють продавати ліки за менше як 20 доларів за дозу І анонсували плани випустити 2 мільйони порцій уже до кінця року, а в наступному понад мільярд доз, чого вистачить для імунізації в півмільярда людей. Громадян Росії обіцяють щепити безкоштовно. Разом із тим, міжнародного визнання російські ліки поки не отримали.